Про ситуацію на Харківщині говоримо далі, але вже в військовому плані. Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків, на зв'язку. Пане Віталію, вітаю, бажаю здоров'я. Вітаю, колеги, слава Україні. Героям слава. Яка зараз оперативна ситуація в військовому плані, тому що не так часто на Харківщині, попри довгу тривалість тривог, вона є більше доби, як зараз, власне. Чи позначається це на військових якимось чином? Наша задача воювати. І, скажімо, там, чи це тривога, чи це там якесь затишшя, ми або воюємо, або готуємось до того, щоб воювати, щоб стримати агресію ворога. Так, а власне, що робить ворог? Що можете розповісти за цей день? За сьогодні в операційній зоні от у Харків основні активні дії окупанти зосередили на Глибокому та Вовчанську, як і в попередні дні. Також сьогодні намагалися здійснити штурм оборонних рубежів Сил оборони в районі Сотницького Козачка. На цих локаціях противник атакував Сили оборони України 5 разів, і ще одне бойове зіткнення наразі триває. Свої підготовки ворог здійснює перегрупування своїх штурмових груп. Це вже відомі нам 155-та окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту та 18-та мотострілецької дивізії 11-го армійського корпусу. Це ті підрозділи, які діють в районі населеного пункту Глибоке, а в районі населеного пункту Вовчанськ ворог готує штурмові групи зі складу 138-ї окремої мотострілецької бригади 6-ї армії. У Вовчанську росіяни намагаються атакувати, маючи мету розширити зону контролю в місті та просунутися по лівому флангу до населеного пункту Тихе. В районі села Лук'янці противник намагається взяти під свій контроль прилеглі до населеного пункту Лісосмуги. Про вогневий контроль українських сил оборони поговоримо, як вони дають відсіч росіянам. Ви назвали декілька підрозділів, на основі яких Росія намагається чинити опір, чинити тиск, а Україна чинить опір. Але про яку чисельність можемо говорити біля кордону з Харківською областю і на Харківщині? Кількісно російських військ? За попередніми даними, їх чисельність складає приблизно від 30 тисяч військовослужбовців. Але цю цифру я наразі точно не можу вам зараз сказати, тому що там ситуація достатньо динамічна. Ворог якісь підрозділи заводить, якісь виводить, тобто він здійснює внутрішню ротацію. І тому назвати точну цифру, я просто боюсь помилитися. Стосовно вогневого контролю, ми тримаємо переміщення ворога як на нашій території, так і на суміжній території, як на території Російської Федерації. Тобто ми відслідковуємо переміщення техніки, переміщення ворога, руйнуємо його логістику, руйнуємо шляхи постачання боєприпасів. Тому, скажімо так, ворог наразі дуже мало використовує якоїсь броньованої важкої техніки, броньованої техніки. Артилерію він використовує переважно з території, в основному з території Російської Федерації, так само, як і ракетні системи залпового вогню. Спеціальну техніку, яка намагається там десь окопуватися, зводити фортифікаційні споруди, ми так само виявляємо засобами розвідки і знищуємо. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Віталію, вашим побратимам. Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків, щойно був наживо.